Салют, people, з вами Human. Продовжую робити для вас контент, як навіть блокаути, і у мене для вас, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації. Отак, це воно. І, друзі, перш ніж почати, хочу вас попередити і вибачити, що, можливо, сьогодні у мене з дикцією буде не надто добре, тому що я позбавився вчора буквально двох зубів мудрості, тож трошечки проблематично. Тим не менш, буду намагатися зробити все на 100%. Тож, друзі, давайте сьогодні подивимось, яким чином працюють ігрові студії наразі під час війни та під час обстрілів. Поговоримо також з вами сьогодні про стратегію від Aldiv Blizzard. Трошечки подивимось на нову модифікацію від Cyberpunk 2077. Також розповім вам сьогодні про припинення розробки Resident Evil фанатської версії та ще багато чого цікавого. Тож, го дивитися, я створив. Дуже важко про це говорити, друзі, але в 20-х числах грудня у боях під Бахмутом загинув український розробник ігор Володимир Фреш Єжов, який працював над грою «Сталкер. Чисте небо». Про загибель же Володимира повідомив друг Павло Ленець у Фейсбуці. І що дуже важливо, друзі, у Володимира залишилось двоє синів. Володимир Єжов був гейм-дизайнером і працював з GEC GameWare до 2007 року. Створював «Сталкер. Чисте небо» і «Козаки». Менше з тим, з нього змальований персонаж Сталкер на ім'я Локі. Ну а тим, кому цікаво, я додам, що після GEC Game World Володимир працював із Frogwares над World of Battles, Call of Cthulhu, Sherlock Holmes Devil's Daughter та іншими проєктами. Ну і звичайно ж, GEC Game World не залишилось осторонь та прокоментували цю трагедію. Ще пам'ятаєш того хлопця, такого рудого з широкими-широкими вусами? Зі мною в групі був. Він якось на п'яну голову намагався на гітарах битися біля Янова. Так от, немає його вже. Коли ми розподілилися під час боїв, захищаючи зону, практично через два дні його не стало. Тримав свій шеврон волі до останнього, так і не відпустив. Вічна пам'ять нашим героям. Герої не вмирають. Ну і, друзі, недалеко відходячи від війни, нещодавно українська студія Frogwares розповіла, яким чином вони зараз працюють під час війни, під час блекаутів, обстрілів тощо. Тобто, як проходить розробка ігор в подібних умовах. Якщо хтось не в курсі або підзабув, то я вам нагадаю, що команда відома своїми іграми про Шерлока Холмса. Остання з них – це Sherlock Holmes Chapter 1. За словами Union, проєкти компанії мають шанувальників по всьому світу. І саме тому розробники цим скористалися, щоб розповісти про ситуацію в Україні. Ну і умови, в яких доводиться працювати більшості наших громадян. Тож нещодавно Frogwares опублікували в Twitter низку постів з фотографіями обстрілів, людей в сховищах і своїх співробітників. Студія написала: після літа відносного спокою і можливості створити якусь подібну рутину, хвиля ракетних ударів і ударів безпілотників камікадзе, що почалась в жовтні, неабияк пошарпала нас психічно. Щоранку ви прокидаєтесь, сподіваючись, що це буде ще один звичайний день. І замість цього ви повинні бути готові до того, що в будь-який момент вас зустрінуть вибухи. Потім розробники розповіли про хованки в сховищах, підвалах під час обстрілів ракетами. І за їх же словами, ну, вони кажуть, що в такий час ти починаєш замислюватись, а не прийшов твій час. Але врешті-решт вони припиняються. Тоді ви починаєте перевіряти новини, Discord-канали команди та програми обміну повідомленнями, ну, щоб побачити, куди потрапив удар і чи може хтось із ваших знайомих бути одним із постраждалих того дня. За вікном дим, вогні швидкої допомоги і сигнали автомобільної сигналізації. І все, що ви можете зробити, це спробувати повернутися до своїх справ. Кожен раз, коли Україна здобуває рішучу перемогу на полі бою, ми також повинні бути готові до того, що на наступний день росіяни зі своїм тендітним маленьким его будуть бити по цивільних об'єктах. Даремні боягузи, у яких закінчились ідеї, як ще виграти війну, яку вони почали. Тому вони вдаються до спроби деморалізувати, заморозити і замороти голодом звичайних людей. Ну а під кінець низки повідомлень Frogwares пояснили, чому ідея переговорів – це фікція. Цитую. «Однак це не означає, що ми здаємося. Це нагадує нам, чому ми повинні продовжувати чинити опір, боротися і ніколи не думати про переговори. Тому що ми знаємо, за що ми боремося. Ви не можете пустити ракету у вітальню моєї бабусі, бомбити школу мого племінника, бомбити лікарню, в якій працювала моя мама, а потім очікувати, що я з вами розмовлятиму». І дуже добре, на мою думку, що люди висвітлюють подібні події в простір, в інфопростір, щоб поширювати, ну, в Україні це очевидно, але і за її межі. Бо для нас, на жаль, це люта жесть, такі дні стали буденними. Але щоб такого не було у нас і всього іншого світу, потрібно боротися. І зброя. Багато зброї. Плюс донати на Збройні Сили України і інші сили оборони нашої країни.
А тим часом лідер легендарного гурту Pink Floyd, він же Девід Гілмор, повідомив на своїй сторінці Facebook, що гурт передав 500 тисяч євро українським волонтерам. Конкретно мова йде про такі організації, як The Kharkiv and Psemish Project, Восток СОС, Київ Волонтерський, Лівий Берег та медичний добровольчий батальйон Госпітальєри. І все це гроші, які були зароблені з продажів синглу під назвою Hey Hey Rise Up. Ну і звичайно за участі соліста групи Boombox Андрія Хливнюка. Hey Hey Rise Up було записано 30 березня і викладено на цифровій музичній платформі та YouTube у квітні. А у якості вокальної партії використовував відоме імпровізаційне акапельне виконання Андрієм Хвильнюком у якості вже бійця ТРО та пісні Степана Чернецького «Ой у лузі червона калина». До речі, хто не знав, але 26 березня Хливнюк отримав поранення обличчя, і все це у мінометному обстрілі. А 23 серпня 2022 року його було нагороджено орденом за мужність 3 ступеню. І хоча співак періодично виступає з Boombox на концертах у підтримку ЗСУ, він і досі у лавах територіальної оборони Києва. Менше з тим, Гілмор зазначив, що зупинятися на 500 000 євро він не буде. І вказав також лінки на переказ коштів тим чи іншим варіантом для того, щоб і надалі підтримувати Україну. А я на фоні всіх цих новин хотів би відверто і щиро подякувати від себе та від нашої команди щиро за те, що ви підтримуєте наш проєкт і нас. Щиро дякуємо за вашу активність на каналі та нашим спонсорам на YouTube та, звичайно ж, патронам. Ну а якщо ж хтось з вас вважає, що наша діяльність варта того, щоб розвиватись та просуватись, підписуйтесь до нас на щомісячну підписку на Patreon. Це можна зробити, починаючи навіть всього від 1 бакса і вище. Все на ваш смак, ви вирішуєте, чого вартий наш проєкт. У будь-якому разі, дякуємо вам за підтримку. А тим часом Frostgiant Studios, тобто нова студія, до якої входять кілька колишніх розробників Blizzard Entertainment, працює над стратегією реального часу Stormgate, яка заснована на моделі StarCraft 2. За словами ж голови студії Тіма Мортона, студія хоче удосконалити цю модель за допомогою релізу у стилі сервісу. Менше з тим, спираючись на слова Тіма Кембела, тобто колишнього розробника Blizzard, який працював над StarCraft 2, модель окремих історій сфокусовані на нових персонажах та фракціях. Тож це саме те, на що й націлена гра Stormgate. І надалі цитата. Тут є дві цілі. По-перше, ми хочемо підтримувати ігровий процес. Тому наші фракції розроблені таким чином, щоб дизайнери могли реалізувати свої ідеї щодо сильного геймплею, а також колоритних персонажів, цікавого дизайну юнітів тощо. І друга частина, ми створюємо всесвіт, в якому зможемо розповідати історію протягом багатьох років. Ну а сама ж історія Stormgate розповідає про людство, яке намагається вижити за умов вторгнення на землю через портали завойовників світу Інферналів. Обидві фракції грають по-різному, додаючи до Stormgate натхнення Warcraft та StarCraft. За словами Кембела, при сервісній моделі фракції можуть змінюватись в динаміці влади та у складі у міру розвитку сюжету. Будуть персонажі, які помруть, будуть персонажі, які поміняють бік, у нас будуть фракції, які переживають злети та падіння, і різні зміни в динаміці їхньої влади. Ну а бета-тестування Stormgate повинно вийти у нас десь там в 23-му році. Ну я не знаю як ви, а я, як фанат, як олд і дитина, яка виросла на лорі Blizzardів, а саме Варкрафту, дуже-дуже чекаю цю гру. Ну а гравці футуристичного майбутнього не втрачають часу задарма, адже нещодавно Cyberpunk 2077 отримала велику модифікацію, яка розширює можливості гри. Мод з назвою The Quest – The Lower Market Rewards дозволить нам потрапити в нову область для дослідження, тобто нижній ринок. Тож там ви, граючи за персонажа V, зможете виконувати завдання, які повторюються. Ну і після встановлення моду ви побачите новий квест у журналі, а за виконання ж завдань вам даватимуть бали, за які можна покращувати персонажа. І, до речі, напишіть, чи ви вже спробували і як вам. Ну а якщо реди при цьому тільки раді, коли гра покращується і їм допомагають фанати, то, на жаль, про Capcom такого я сказати не можу. Так, дуже часто ігрові компанії вставляють ціпки в колеса різним ентузіастам, ну, які намагаються зробити те, чого не хочуть або не можуть з тієї чи іншої причини робити компанії. Наприклад, роблять фанатські ремейки популярних у минулому ігор, ну, щоб геймери могли торкнутися класики на сучасних ПК. Тож саме це і сталося з ремейком Resident Evil Code Veronica, права на яку належить компанії Capcom. Автори ремейку, які повністю перенесли на руші Unity, були змушені повністю припинити роботу та закрити сайт проєкту на вимогу правовласника.
При цьому ж ігровий портал The Gamer, він звернувся до Capcom, щоб дізнатися, яка ж там буде відповідь і чому вони вирішили перекрити гру. Але, на жаль, наразі поки що відповіді від японців нема. Ну а ви, друзі, як вважаєте, яка причина взагалі тут заборони? І чи буде відповідь японців? Напишіть в коментарях. Тим часом розробники з Hot Chili Games випустять похмурий екшн-платформер Ellipse. І все це на ПК, PS5, PS4 та Nintendo Switch у 2023 році. А видавцями проєкту виступають Pit Games та East to West Games. Тож в Ellipse ми гратимемо за персонажа на ім'я Нікс, якого принесли в жертву безодні. На щастя, нашому герою дивом вдалося протриматися у темній прірві 10 років. Тепер він має зробити неможливе – дістатися до порталу і спробувати вибратися на волю. Сама ж дорога до порталу буде небезпечною, адже всюду крихкого Нікса чекають кровожерливі вороги та пастки. Ellipse – це, по факту, не тільки платформер і екшен у глибинах інферного світу, але й двовимірна метроідванія. Тож ви зможете зайнятися дослідженням разючих пейзажів безодні, а також покращити свої бойові навички та здібності, щоб дати відсіч супротивникам та врятувати себе. Нещодавно я вам обіцяв, що окей, буду розповідати вам більше про гру про Гаррі Поттера. Ну і якщо пообіцяв, треба робити, і слово я тримаю. Завжди. Так от, після другої презентації горового процесу Hogwarts Legacy у гравців виникли побоювання щодо складності пригоди. Багатьом здалося, що битви дуже прості. Також згадували і дурний штучний інтелект. Ну, принаймні, саме так здалося гравцям. Тож відповісти на критику зголосився менеджер спільноти, зареєстрований на Reddit під нікнеймом Finch Strive. За його словами, демонстрація велася на нормальному рівні складності, і гравці зможуть підвищити його, якщо матимуть бажання кинути собі виклик. Ну а щодо штучного інтелекту, то тут є пояснення. За словами менеджера, співробітник, який грав у тестовий білд, використовував непробачні закляття, які мають ефект контролю натовпу. Простіше кажучи, використання цих умінь робить противників дурнішими, що й було продемонстровано в ході трансляції. Finch Strive зазначив, що ефект, який викликає у противників страх, не дає змоги їм нормально з вами битися. І саме по цій причині ми можемо побачити з вами у ролику, чому ці NPC-шники прикриваються руками. Тож, друзі, ви можете не переймати, що буде як в першому Асасині, або не тільки в першому, коли на вас летить орава просто з противників, але всі починають мутузитись з вами лише по черзі. Менше з тим, є й інші ефекти, які впливають на поведінку опонентів. Наприклад, Круціо паралізує ворогів і виводить їх із бою, а Імперіо змушує супротивника боротися на боці протагоніста. Крім того, заклинання Ареста моментом призводить до того, що вороги зупиняються. І так, у ході демонстрації були показані всі три заклинання одразу, що й призвело до непорозуміння з боку глядачів. Finch Strive також підкреслив, що щоб уникнути проблем, то протагоністом керував співробітник студії, який щодня грає в Hogwarts Legacy. Саме тому збоку може здаватися, що гра дуже легка. Але з певними наріканнями спільноти це ще не все. Іншим елементом критики стала наявність у героя одразу трьох небезпечних заклинань із темних мистецтв, що впогано вписується в оригінальний всесвіт із книг Джоан Роулінг. Однак, за словами менеджера спільноти, цьому також є пояснення. Справа в тому, що бойова система демонструвалася на локації під назвою «Бойова арена темних мистецтв», яка дає доступ до всіх відповідних здібностей. Однак це не є індикатором того, що в самій грі герой зможе праворуч і ліворуч розкидуватись заклинаннями, за використання яких можна зігріміти в Азкабан. Отримати можливість користуватися ними справді можна, але для цього доведеться постаратися і пройти певні сюжетні лінії. Ну а реліз же самої гри Hogwarts Legacy на ПК, на PlayStation 5, на Xbox Series SX у нас відбудеться 10 лютого. А вже потім, 4 квітня, можна очікувати на PS4, ну і, звичайно, на Xbox One. А от щодо версії на Nintendo Switch, потрібно буде зачекати довше. 24 липня, дата релізу, плюс-мінус. Тож, поки ви, я, всі ми разом чекаємо на Гаріка, можна пограти в інші свіженькі проєкти. Ну, по типу, як от ми з вами недавно проходили Протокол Калісто, Devil in Me, Black Tail, High on Life тощо. Все це знаходиться на моєму ігроладному каналі Human Vice Скепські Стріми. Менше з тим, ми тут з вами можемо і разом пограти, ну, по типу, в український шутер Shatterline, і все це в кооперативі. А ще ви зможете подивитись наші з дружиною сумісні проходження інших ігор, ну, по типу, і Takes Two, Back for Blood тощо. І, до речі, на каналі ви можете і знайти цікаві проходження у шломі віртуальної реальності. І все? Просто наблював? Ясно. Дякую. Проте, якщо вам і цього недостатньо, а це можливо, інформаційного, от все таке інше, то завітайте також до мого IT-каналу Human Vast.
Де на вас очікують новини IT-індустрії, огляди та тексти ПК «Заліза» і ще багато чого цікавого. Тож чекаю вас на своїх проєктах. Ну а тепер про геніїв ігрової індустрії. Портал IGN взяв інтерв'ю у Хідео Коджіми на честь 7-річчя його студії Kojima Productions, де автор розповів про адаптацію Death Stranding та свої плани. Коджіма оголосив і про розвиток самої студії, згадавши, що технологія першої Death Stranding стартувала дуже швидко. Тоді він хотів показати індустрії, що зайнятий новим проєктом. Тому вже в лютому 2016 року поділився ідеєю з Норманом Рідусом, після чого вони одразу зайнялися процесом захоплення рухів та сканування зовнішності. А вже в червні вийшов тизер новинки. При цьому сам процес розробки проходив паралельно розвитку студії. Тобто спочатку учасникам Death Stranding доводилося зустрічатися в маленькій кімнаті або кафе в тому самому будинку. Ну а саме управління компанією Коджіма порівняв із виробництвом незалежного фільму. Також Гені торкнувся і питань зміни в сіквелу Death Stranding. Ну, тобто теми самої гри і те, що буде коїтися в сіквелі. Про це нам говорили ще на The Game Awards. І ця ситуація йому нагадала про те, як випускався Metal Gear Solid 2. Друга частина, це у нас було в 2001 році, 11 вересня. А це була просто неймовірна трагедія для Сполучених Штатів Америки. У цій грі були присутні вежі світового торгового центру та Пентагон. Тому Коджима був не впевнений, що проєкт взагалі варто випускати. І навіть думав про можливість піти зі студії. Але голова Конамі Кагемаса Кодзукі запевнив його, що обговорюватимуть насамперед не ці теми, а саму гру. І зазначив, що готовий до будь-якого рішення автора. Ну а той зрештою зрозумів, що Metal Gear Solid 2 треба все-таки випускати. І от так на ідеї Death Stranding 2 у свою чергу також вплинула події світового масштабу, а саме пандемія. На думку Коджими, подібні речі просто не можна ігнорувати в творчості, інакше вона втрачає ефективність із погляду розваги аудиторії. Тому в результаті він повністю переписав сюжет гри, почавши з її тем. Коджима зазначив, що побоюється тенденцій із продовженням розвитку віддаленого формату роботи, а також скорочення близьких контактів тощо. Тобто віддалена взаємодія ніяк не могла зрівнятися з тими відчуттями, коли він приїхав до Америки і зміг знову наживо спілкуватися з людьми. Ну і однією з думкою і темою взагалі для Death Stranding другої частини буде, мабуть, питання, риторичне або ні, з ким взагалі потрібно укладати та утримувати зв'язки, а з ким не потрібно. Ну і, зокрема, Коджима нагадав про питання, ну скажімо так, з другого трейлеру, цитую, «Чи варто нам відновлювати зв'язки?» Як приклад, Коджима навів взаємодію людей у Твіттер та інших подібних мережах, коли вони спілкуються з незнайомцями. У цьому нібито може ховатися якась небезпека надмірно сильного зв'язку між людьми у такому форматі. Також Хідео торкнувся і теми екранізації Death Stranding, плюс згадавши, що в минулому сам створив сценарій деякого короткометражного фільму, але займатися ним поки що не планує. Ну а розмову про екранізацію DS, ну і мабуть не тільки про неї, почалися ще минулого року, але автор дуже не хотів, щоб його ідеї перетворив на типовий блокбастер. Тому він і почав працювати зі студією Hammerstone. Адже в той самий час багато інших пропонували екранізацію з відомими акторами та вибухами. Взагалі, геймдизайнер він не планує, як першочергово, заробити багато-багато грошей на його фільмах. Бо вони, в принципі, ну скажімо так, відносно нішові і спрямовані на артхаус. Тому гучні якісь імена і то, що йому ну не так вже потрібно. Хоча від себе додам, що маркетинг завжди круто. При цьому поки що нічого не вирішено про те, чи з'являться у стрічці персонажі Death Stranding. Коджима не хоче, щоб фільм намагався захопити лише геймерів, тому картина не буде схожа на типові минулі адаптації за мотивами відомих відеоігор. Натомість автор планує змінювати та розвивати сам свій Death Stranding, адже ігри не були призначені для того, щоб перетворювати їх на стрічки. Ну і, друзі, я не знаю, як ви, а я дуже і дуже чекаю на другий Hellblade про сагу Senua. Тож, друзі, пропоную подивитися, а чи є щось новеньке з приводу цього проєкту. І хоча співтовариство гравців досі не знає, коли вийде Senua Saga Hellblade 2, але розробники зі студії Ninja Theory приготували своїм фанатам невеликий різдвяний подарунок. У своєму твіттер-аккаунті Ninja Theory опублікували пост, в якому заявили про те, що щоденник розробників повернуться в новому році. Зазвичай, щоб ви розуміли, подібні активності запускаються в рамках релізної кампанії. А це може означати, що Senua Saga Hellblade 2 має неілюзорні шанси вийти вже в 2023 році. Проте
в будь-якому випадку варто дочекатися виходу самих щоденників розробників, адже крім другої частини пригод дівчини на ім'я Сину, в розробці Ninja Theory також знаходиться ще один загадковий проєкт під назвою Project Mara, тобто експериментальна гра з акцентом на відтворення жахів, які пов'язані з проблемами психічного здоров'я. А от психологічні ігри, а особливо ігри-горори психологічні, я ой як полюбляю. Ну, наприклад, той самий згадується одразу мені фільм з Рассел Кроу «Ігри розуму». Топчик. Ну а тепер новина для фанатів фіналки 16 і, звичайно, мажорним власникам PlayStation 5. Реліз JRPG Final Fantasy 16 від компанії Square Enix має відбутися 22 червня 2023 року на консолях PlayStation 5. І сама ж гра, як заявляє продюсер серії Наоки Ешіда, наочно покаже всю міць цих консолей. Тож, щоб ви розуміли, останній трейлер був складений із внутрішньоігрових сцен і жодних пререндерів. Тож Final Fantasy 16 стала грою, яку можна описати словами «поглянь на міць PS5». А ще розробники Final Fantasy 16 нещодавно опублікували цікавий новий постер свого проєкту у Twitter. І до речі, якщо ви пам'ятаєте, буквально нещодавно чи навіть минулого випуску ми з вами говорили про покращення та недоліки випущеної CD Projekt Red на оновлення Відьмака 3. І знаєте що? Для вас я приніс сьогодні позитивні новини. Ну так от, я нагадаю, що після релізу оновленої версії Відьмак 3, яка отримала підтримку трасування променів та ряд інших графічних покращень, студія CD Projekt Red почала масу критики з боку фанатської спільноти, і більшість скарг стосувалася продуктивності. Особливо, коли йшлося про режим RTX. Ну і незважаючи на обіцянку виправити ситуацію, гра досі не отримала серйозних оновлень, ну обмежуючись лише невеликими хотфіксами. Як мінімум на 27 грудня 2022 року. Ось чому ситуацію до своїх рук вирішили взяти обдаровані шанувальники серії. Тож на Nexus Mods з'явився навіть не мод, а лише відредагований INI-файл, копіювання якого в теку з грою призводить до помітного поліпшення продуктивності при майже несуттєвих змінах картинки. А автор фіксу, який ховається під ніком AliCoco, зазначає, що приріст FPS на відеокарті RTX 2060 Super у роздільній здатності в 1440p становить значні 35%. Ну а для встановлення необхідно завантажити файл Optimized RT INI і скопіювати його в теку. Шлях для копіювання може виглядати приблизно так, як ви бачите на екрані, в залежності від того, де встановлена ваша гра. Ну а щодо проджектів, то тут мені трошечки вони починають нагадувати Blizzard, тобто вони починають йти їх шляхом, слава Богу, поки що без судів. Тобто спочатку вони запороли, ну люто запороли кіберпанк, на який сильно чекали, враховуючи, який був маркетинг, і які зірки були для цього причетні. І все це, щоб ви розуміли, на хайпі, на тренді, ну просто культової гри третього Відьмака. А потім виходить, що навіть культову гру, ну може буде, грубо звучати, але все ж таки трошечки, але об нього витерли ніжки. Тобто нашого Вовка трошечки занепастили. Ну, я сподіваюся, що це ненадовго, сподіваюся, що це не критично, і це остання така, ну, глобальна помилка для проєктів. Ну, а наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Не забувайте, будь ласка, долучатися до інших проєктів та про вподобайку коментар теж пишіть. Також можете завітати до нашої спільноти в Discord під назвою HumanVast. Активні посилання, як завжди, в описі під відео. Там можна і потеревенькати, і разом покатати, і зробити собі паті. Ну, коротше, ви все знаєте, що можна зробити з Discordом. Ну, а з вами, як завжди, був Human. Як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфові вам гри.